На в'їздах до Хмельницького поліція зупиняє переважно автомобілі з реєстрацією в інших областях. Вибірково перевіряють автівки з хмельницькою реєстрацією, кажуть полісмени, але на камеру говорити відмовляються. По 6 годин в день чергує на блокпосту завідувачка сімейною амбулаторією, сімейний лікар Марина Божок. Каже, в її обов'язки входить вимірювання температури тіла усім, хто їде в авто. Осіб з симптомами захворювання та підвищеною температурою вносять у списки з зазначенням даних пасажира та номеру телефону. Списки ми віддруковуємо, подаємо в центри безпосередньо і вже розсилаємо по всіх областях. Наразі 16 чоловік ми записали з підвищеною температурою. Так, ознаки катаральні, вірусних інфекцій, але їх також треба буде спостерігати, тому що люди не завжди кажуть правду. Є, які доводять нам, що вони здорові, все добре, коли починаєш розпитувати. Одна жінка сьогодні була з ангіною, одна була з пневмонією, але вона скерована в лікарню, вона наразі вже лягла. Температуру Марина Божок вимірює безконтактним термометром, який бере з собою зі свого робочого місця сімейної амбулаторії. Каже, його похибка може складати півградуса. Це є медичні, вони є в вільному доступі, безконтактні. Вони набагато зручніші і кращі, ніж контактні, тому що заразитися ними практично неможливо. Я на відстані 10 сантиметрів можу спокійно ним вимірювати температуру. Ми на зміни міняємо, їх дезінфікуємо, відставляємо, беремо слідуючі, і так ми ними працюємо. Спільно з працівниками поліції та медиками на блокпостах працюють по два військовослужбовці Служби охорони громадського порядку. Допомагають перевіряти осіб та проводять профілактичні бесіди, каже офіцер Служби з охорони громадського порядку військової частини 3053 Сергій Карсон. Додає, працюють з 7 ранку до 19 вечора. В нічний час чергувань на даному етапі немає. За рішенням голови міської ради, у потребі, якщо буде збільшення захворюваності на території міста Хмельницького, блокпости будуть цілодобовими. Надаємо допомогу в спілкуванні з громадянами в разі великого напливу людей та автомобілів, щоб люди розуміли, що ці заходи проводяться не просто так, що людей спиняють для їхньої ж безпеки та безпеки громадян міста Хмельницького. Нагадаю, 4 блокпости з понеділка розгорнули навколо міста Хмельницького, Чернівецького, Житомирського, Вінницького та Тернопільського напрямків. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.